пане Ігор, ви головували у Службі безпеки України в 2003-2005 роках, і тому дуже цікаво почути вашу думку з приводу того, як людина, яка розуміє зсередини, як працюють спецслужби, і що ви взагалі з приводу цієї історії з Вагнером думаєте, які наслідки можуть бути, і взагалі як далі, якщо це правдива історія, як далі взагалі спецслужба в нашій державі працювати, коли вони будуть не до кінця завжди впевнені, що ті операції, які вони роблять теоретично на користь нашої держави, можуть бути розвінчені людьми, які знаходяться в керівництві нашої ж держави. Теоретично. Дуже вдячний, перш за все, за запрошення і за запитання. Перед тим, як я рік і 4 місяці очолював Службу безпеки України, з 91-го року моя професійна кар'єра була в зовнішній воєнній розвідці. І коли я повернувся на батьківщину в 96-му році, мав за плечима, на щастя, величезний досвід спостереження, як працює американська система. І все моє життя я намагався відповідну систему спецслужб розвідувальних органів створити у нас в країні з головним її елементом, без якого ці події будуть повторюватись раз за разом і можуть привести до катастрофи державності України. А саме інституційно і правово забезпеченого контролю над діяльністю спецслужб, розвідувальних органів, в першу чергу Служби безпеки, без чого, а в нас нема жодної системи контролю і не створені жодні правові підстави для професійного розслідування подібних катастрофічних випадків для того, щоб захистити національну безпеку і оборону. Поясню. Тимчасові слідчі комісії нічого не зможуть зробити. Поясню чому. В нас це не перший випадок. Ви пригадайте навіть 2015 рік, коли майор Служби безпеки, відповідальний за шифрувальну систему урядового зв'язку, комітету правоохоронного забезпечення правоохоронної діяльності, зробив заяву офіційну, що є елемент державної зради і замовчування з боку Служби безпеки, що фактично весь урядовий зв'язок і зв'язок військового компоненту керівництва держави є під загрозою. Влада спустила цю справу на тормозах. Зараз, якщо не буде дана суспільству ясна і чітка відповідь, що відбулось, але з достовірних джерел і професійно проведеного розслідування, на сьогоднішній день рейтинг президента, антирейтинг 49, Верховної Ради 75, Кабінету міністрів 72. Під час війни така недовіра суспільства до органів державної влади є сама по собі загрозою національної безпеки і оборони. Що треба робити? Вся біда в тому, що кожен раз, коли виконавча гілка влади пробує використовувати Службу безпеки і розвідувальні органи для своєї політичної сили, абсолютно непрозоро до Верховної Ради, яка всіх демократичних країн світу має мати наглядовий контроль над діяльністю спеціальних служб, які підпорядковані виконавчій гілці влади. Як на мене, я зараз би негайно всі патріотичні сили повинні в Верховній Раді об'єднатися, просто перевести відповідні положення Закону про національну безпеку 47-го року Сполучених Штатів, відповідне законодавство стосовно апарату генерального інспектора всіх силових відомствах Сполучених Штатів, які мають двойне підпорядкування. Вони підпорядковані як президентові, так і відповідним комітетам наглядовим, в яких є представники обов'язково опозиції. І на кінець, закон Сполучених Штатів про охорону свідків, які повинні по закону про Whistleblower Act 68-го року, вони зобов'язані свідчити перед відповідними парламентськими комісіями, і їхнє свідчення, воно підпадає під кримінальну відповідальність за неправдиві покази. За це може бути тюрма. Якщо зараз наша слідча комісія почне займатися з працівниками Служби безпеки, розвідки, де вони законом про державну таємницю сповіті і скуті, і вони не зможуть нічого говорити. Крім того, їхнє керівництво знаходиться в прямому підпорядкуванні
діючої влади, яка замикається на президента. Тобто ніхто не хоче створити відповідний демократичний механізм, який би дав швидко на базі відповідних комітетів, в нашому випадку це комітет оборони, безпеки і розвідки, провести професійне розслідування не перед телекамерами, з відповідним захистом цих свідків, з відповідним допуском до державної таємниці слідчих, а саме в цьому випадку це члени комітету і наші парламентарі. Повірте мені, навіть у 2005 році, я пам'ятаю, величезна була проблема, що деякі депутати, отримуючи доступ до державної таємниці, не беруть на себе в першому відділі підписом зобов'язання про охорону державної таємниці. А зараз моя інформація така, що жахлива ситуація не тільки в Верховній Раді. В адміністрації президента, навіть за минулого президента, були випадки, коли заступники голови адміністрації президента не мали допуску до державної таємниці. До речі, і зараз. Я не можу вам сказати, а хто має допуск до державної таємниці при цій ситуації, яка створилася? Чи всі, хто заходять в офіс президента і долучені до роботи спеціальних служб, мають відповідний доступ до неї? Отже, якщо ми хочемо побороти це системне зло в нашій державі, зараз всі державники і опозиція, і якщо є державні сили в провладній фракції, це можна потратити 2-3 дні. Внести відповідні зміни в закон про службу безпеки, в закон про розвідувальні органи, в закон про відповідний комітет Верховної Ради, який контролює, і забезпечити слідство, при якому всі діючі співробітники повинні були дати покази фактично під присягою. В разі, якщо вони дали неправдиві покази по цій ситуації, їх би чекала кримінальна відповідальність вплоть до ув'язнення. Пане Ігор, я хочу уточнити, в нас просто мало часу вже до реклами залишається. Ще про цю операцію. Що, як ви взагалі можете її характеризувати, якщо брати саму операцію, так? І чи можливо вам ще відомі інші подробиці? Бо сьогодні, наприклад, в інтерв'ю колишнього голови Офісу президента, пана Богдана, ми зокрема дізналися, що в Венесуелі справді працювала ця компанія, яку мали охороняти. Як ви саму операцію можете оцінити, наскільки професійно працювали українські спецслужби? Ви знаєте, та інформація, якою володію, вона інформація здобута на службі держави. І ви розумієте, що як колишній керівник спеціальної служби, я не писане правило, ми не коментуємо діяльність нинішніх керівників, а державна таємниця забороняє мені говорити те, що я знаю. Але я спробую відповісти вам чесно і відверто. У Савіка Шустера на прямому ефірі я вже сказав, що мені соромно. Те, що я бачу, мені просто соромно, що відбувається в державі. Я не можу коментувати, але додатково те, що сказав Богдан, це також жахливо. Це колишній керівник фактично Офісу президента. Він такі речі говорить в прямому ефірі. Це вдвічі жахливо. По-перше, а він мав допуск до державної таємниці чи ні? Але якщо він говорить правду, то ми маємо величезні проблеми і прогалину в системі національної безпеки і оборони, не залатавши яку, але знову повертаючись, треба створити механізм. Це не перший і, боюсь, не останній випадок. Потрібен механізм контролю. Законодавча гілка влади, крім законотворчості, має іще один дуже важливий чинник. Це контроль над виконавчою гілкою влади, в тому числі над спецслужбами і правоохоронними органами. Ще раз. Мені дуже соромно, але дуже прошу всі політичні сили в Верховній Раді, зрозумійте, зараз ви знаходитесь в опозиції. Я розумію, що у нас фактично після першого президента всі президенти, вони, це я можу вам сказати, вони не хотіли створювати цього механізму. Бо всі думали, при владі треба виконувати цей механізм, використовувати для своєї політичної сили. І ті, хто були в опозиції, часом думали, та ми використаємо зараз політично звинувачення, прийдемо до влади, нам механізм, над нами не потрібен контролю. Але так демократії не працюють. Якщо ми поважаємо американську систему, яка 200 років стоїть, там же прекрасний механізм. Перекладіть на українську мову, його прийміть за декілька днів. І тоді... Наші студії є законодавці. Давайте запитаємо їх. Михайло Цимбалюк. Але насправді коротко, бо мусимо йти на рекламу, потім продовжимо цю тему. Бажаю здоров'я, пане генерал. Радий вас бачити. Навзаєм. Я хотів би коротко. Насамперед, ви вірно сказали, існує механізм створення ТСК.
Але сьогодні будь-яке ТСК не має можливості об'єктивно провести розслідування з однієї причини. Більшість є в Зеленського. І будь-яка ТСК в них, ви знаєте, ними буде заблоковано. У мене до вас професійне питання. Справді вас шанують фахівці, які ще залишилися в зовнішній розвідці, військовій розвідці і в Службі безпеки України. Дайте, будь ласка, коротко, наскільки це можливо, відповідь. Чи теперішнє керівництво цих спецслужб, яких я назвав, не є особисто загрозою національній безпеці і оборони? Дякую за відповідь. Дякую. Я не можу генералу відповідати не прямо. Кадрова політика, в тому числі в силових структурах, просто жахлива. На сьогоднішній день це викликає також величезну тривогу у всіх професіоналів, які залишились в цій країні. Не можна, вибачте, ви самі прекрасно розумієте, довіряти цю професійну діяльність людям, які мають на посаді генерала армії військове звання лейтенант. Це неможливо. І по-друге, ТСК не працює ще тому, що не введена інституція генеральних інспекторів в всіх силових структурах. Земляк Галичини, якого я дуже гарно знав, Джордж Волошин, колишній генеральний інспектор багатьох американських інституцій, він звертався ще за часи Ющенко, за часи Порошенка. Він готовий був приїхати сюди і дати досвід. От якщо всередині цих структур був офіс генерального інспектора, ще раз повторюсь, імпічмент Трампа відбувся тому, що офіцер розвідки, відповідно до Конституції і цього закону, пішов і доповів генеральному інспектору про те, що президент Сполучених Штатів ставить на коліна Україну і хоче зняти військову допомогу, яку Конгрес проголосував, в той час, як Україна бореться в тому числі за національні інтереси Сполучених Штатів на наших східних кордонах. Поки не створити цей інститут, ніхто зсередині спеціальних служб не буде співпрацювати з будь-якою ТСК. Це ж аксіома. І все лежить на поверхні. В нас є люди, які готові приїхати за кордону і допомогти навіть Верховній Раді це створити. Але виконавча гілка влади ніколи не хотіла цього. Тому і звертаюсь до Верховної Ради.